pregătesc. Get? Bun scurt. Bun scurt. Get? Bun scurt. Get? Bun scurt. Tatame. Am vins concertul Ivien, Ucraina, s-a calificat în finală.
Арсений Филиппович, Прикотка. На татамі номер 3 сидите Шевчук, Україна, Тупак, Молдова. Все приготовьте. Татамі 2 се приготовьте. Рибейро Віченко, Португалія. Юдін Максим, Україна. Татамі номер 3 Вінчі Шевчук, Україна. Амбінс Прикотська Ілля, Білорусь. Ландатамі сидіти Риберу Юдін. Все приготовьте. Станіла Дан, Молдова. Бондар Станіслав, Україна. Ландатамі номер 3 сидіти Іванов, Молдова, Ступак, Молдова. На татамі номер 3 сидіти Іванов, Петру. На татамі 2 се приготовьте. Станіла Дан, Молдова. Бондар Станіслав, Україна. Тут не буде? Ні, це тут же в телефону. У мене і будь-яка. Хорошо. Так, тут... Я давайте напишу. На татамі номер 3 сидіти Іванов, Петрук, Молдова, Ступак, Молдова. Категорія 20 кілограмів. Yeah.
La datare numărul 3 se invită Stupar, Moldova. La tatami se indică Stănilă, Ponta. Se pregătesc categorie de 66 kg. Tocar Danil, Ucraina. Pleșov Nazar, Ucraina. Semifinal 66 kg. Tocar Kuliashov. Все приготовьтесь. Мостовой Константин, Требиненко Артем. Колесник, Российская Федерация.
Отлично боролись, а что делаете? Еще раз давай. La tatami numărul 3 se invită Țăcov, Bulgaria, Valichiris, Grecia. La tatami 2 se pregătesc Mostovoi, Constantin, Trebinenko, Artiom. Голубцов, Грушев, приготовиться. Голубцов, Грушев. На татами номер 3 се инвита Шевчук, Украина, Анастасиадис, Греча. Se pregătește Crocmaliov, Ucraina, Iermurachi, Moldova. Шевчук, Україна.
Все элиты Крохмалев, Роман Украина и Мурай Каталин, Молдова. Ладно, тайм 3, если приготовишь, Иванов, Павел, Молдова, Юстафьев, Дианис, Беларусь. Время. Виктория Оксини. Голдастор. Сейвите. Голубцов, Грушев. Голубцов, Грушев. Амби спортивный Украина. Оба представляют Украину. Все приготовьте. Шапки килограммы. Кузин. Венанцию. Рикард Португалия. Гузу. Эдуард. Винди, Ермурай, Петри, Молдова. 73 килограмма, татами один. Кузин, Фернансио, Португалия. Татами он. На татами номер 3, 7 метров, Иванов, Павел, Молдова. Юстафьев, Дзянис, Беларусь. На татами номер 3 все приготовьте все рожков Беларуси, все в Болгарии. Thank you.
Вікторія Оптуня, Груша, Даніїл. Кілограма Кузін, Берлін, Венансіо, Португалія. Все пригодес, 64 кілограма, Горопристин, Вербовський, Віктор, Терорівці, Іванов. Ласалтязі Вітці, Рашков, Білорусі, Цеков, Болгарія. Ambient tocar, să fie toată final. Татамі 2 се пригодеште Балцат Максим, Молдова, Альберюк Дмитрий, Білорусі. Асалтяла номер 3 се пригодеш категорії 55 кг. Палковченко, Молдова, Лунгу, Романія.